Вітаю. Дніпровська та Вознесенівська райадміністрації мають покращити роботу щодо звернень громадян. Такі дані оприлюднили міський контактний центр 1580 під час наради у міськвиконкомі 10 вересня. Це були підсумкові дані за серпень місяць. Те ж саме стосується і керуючої компанії «Місто для людей». Тож сьогодні у темі дня говоритимемо про те, як міський контактний центр впливає на вирішення звернень громадян. У студії для вас працюють Інна Халеп. Дякую за мову жестів Гані Кириченко. А я вітаю наших гостей. Це Юрій Орешкін, директор комунального підприємства Центру управління інформаційними технологіями. Добрий вечір, пане Юрію. Вечір добрий. А також Анастасію Набуку, начальницю відділу аналітики та контролю звернень контакт-центру 1580. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Анастасія. І я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви можете телефонувати протягом ефіру до нашої студії за телефоном 239-02-19. Також триває наживо наша програма на нашому сайті «Я Запоріжжя», а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Долучайтеся до перегляду, а також до обговорень. І, власне, от як працює контакт-центр, я пропоную, давайте подивимося сюжет. Ми завітали, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло алгоритм, як можна звертатися і як тривають оброблення звернень. Тож я прошу. 1500 звернень в середньому за добу, аварії у мережах житлово-комунального сектору, наслідки негоди чи несвоєчасне вивезення сміття. Питання, з котрими звертаються городяни до міського контакт-центру, різняться. Оператор розподіляє заявку на певного виконавця, котрий займається певним видом робіт. Вже потім виконавець приймає заявку до роботи, виходить на обстеження, ліквідовує проблему, з котрою звернувся житель Запоріжжя, і надає інформацію щодо зробленої роботи. Дана заявка надходить до нас, до аналітичного відділу. Ми телефонуємо людині, запитуємо, чи все влаштовує, якісно виконала чи ні. Заявка може бути закрита тільки коли заявник телефоном підтвердить, що його все влаштовує. В іншому випадку звернення повертається до виконувача робіт для повторного оброблення та виправлення проблем. Терміни залежать від типу звернень. Аварійні ситуації ліквідовуються в регламенті 3 годин, але буває, коли потрібні додаткові матеріали, потрібен ще час службі. Вони тоді можуть попросити додатковий час, але прописав інформацію, що будуть виконуватися роботи за умови отримання матеріалу, заміни труби тощо. Крім звернень телефоном, заявки від городян приймають у контакт-центрі в електронному вигляді. Для цього потрібно зареєструватися на сайті установи. Заявка відразу відображається у системі оператора. Ми відразу приймаємо її до роботи, телефонуємо заявителю, уточнюємо. Також відправляємо заявку до роботи виконавцю. Далі вона обробляється по стандартній схемі. Наразі прийшло звернення з приводу того, що у підвалі будинку велика кількість комарів. Передам до керуючої компанії. У разі звернення на сайт установи заявник отримає звіт щодо вирішення проблеми також на свою електронну пошту. Контакт-центр працює цілодобово, так? Саме так. І, власне, можна звертатися за телефоном 1580, а також за мобільними телефонами. І я прошу показати от протягом ефіру, нагадати нашим телеглядачам ці телефони контакт-центру. І от, пане Юрію, 10 вересня під час наради у міськвиконкомі ви оприлюднили дані за серпень місяць. Я так розумію, що ці дані збираються щомісяця, так? І можна аналізувати, які комунальні підприємства, керуючі компанії, як спрацювали, як відреагували на звернення громадян, так? Давайте подивимося один з ваших коментарів і потім повернемося до обговорень. Давайте. Що стосується керуючих компаній, серпень місяць з другої ступені вийшли всі на третю. Наше місто, Запоріжжя Ремсервіс, погіршили свої показники. Мрія залишилась на рівні попереднього періоду, на рівні липня по виконанні опрацювання звернень. Це до 60% це просрочка всіх звернень, які надходять. В цифрах це виглядає так, що на сьогодні місто для людей є в межах регламенту, місто для людей в межах регламенту 24%, наше місто в межах регламенту 58%, керуюча компанія «Мрія» 52%, «Ремсервіс» 58% звернень в межах регламенту.
З приводу того, що в нас просідає регламент, хочу звернути увагу, що в нас диспетчери, які приймають заявки, вони не цілодобово працюють. Субота, неділя – вихідний. У ці дні у нас провали. Якщо святкові дні – у нас провали. Якщо в цілому по відпрацюванню заявок, то серпень місяць ми відпрацювали на 74%. Аналітика за останній тиждень будемо обговорювати на наступному засіданні. Поки вирівнюємося. Пане Юрію, що це за регламент, от за яким ви оцінюєте працю на звернення громадян керуючих компаній? Це регламент був затверджений міськвиконкомом. Це свого роду такий, знаєте, як що казати таким досить заумним такими термінами, це як service level agreement, або така угода про якість надання сервісу. В цьому регламенті визначені основні причини та проблеми та встановлений час, за який має ця причина та проблема бути вирішена. І є за цим регламентом виконавці, це комунальні підприємства. Відповідно до цього, якщо це документ затверджений міськвиконкомом, він для комунальних підприємств є нормою для виконання. І комунальні підприємства – це перш за все ті, що надають послуги мешканцям міста у сфері ЖКХ, мають відповідати та виконувати заявки у визначені в регламенті терміни. Якщо б, да, бувають такі ситуації, ми розуміємо, що не завжди можна виконати в регламенті, і якщо є поважні причини, та комунальні підприємства, обробляючи звернення, спілкуючись з мешканцем, надають вичерпну інформацію з приводу виконаних робіт, що виконується, та обґрунтовану інформацію з приводу того, що ці роботи, ну, потрібно продовжити з певних причин та надають обґрунтування. Міський контакт-центр йде на зустріч та розуміє, що потрібно продовжити регламент, і розуміє кінцевий термін, про що інформує мешканця, про що інформує в тому числі і зворотнім зв'язком, і саму підприємство, яке надає ці послуги. І з огляду на це ми розуміємо те, що всі ті, хто задіяні у наданні послуг, у виконанні цих послуг, вони на єдиному інформаційному базисі, вони працюють у одній платформі і мають доступ до, як то кажуть, інформації на кінчиках пальців за допомогою того сервісу, що ми впровадили, який доступен, крім того, що виконавцям та операторам, він доступен в онлайні усім жителям міста Запоріжжя. Тобто можна також робити аналіз завдяки цьому сервісу, як яка керуюча компанія реагує на звернення громадян. От, пані Анастасія, хотіла до вас звернутися. Як керуючі компанії от наразі виглядають? Ну, на сьогоднішній день ми бачимо позитивну динаміку. Якщо розглядати з 1 вже вересня, це 2 тижні пройшло, ми бачимо, що кількість прострочного регламенту зменшилось. Ситуація достатньо стабільна. До критичного рівня групи візуально розподілені на такі 4 у нас групи. Перший – це задовільний, у кого регламент менше 20% просрочений. Незадовільний – там, де більше 40%, і критичний – там, де більше 60%. Там, де критичний, ми звертаємо завжди і керівництво підприємств різних. Це не тільки керуючі компанії, якщо і комунальні підприємства – потрапляють на сьогодні. Саме можна назвати приклади ті, хто за регламентом працюють, і ті, хто у нас його з якихось причин порушує. Так, є у нас лідери, це підприємства, ті, котрі тримають стабільно гарні показники. Це муніципальна аварійна служба, це комунальне підприємство «Водоканал», концерн ТМ, а також «Вельтум». Ці підприємства своєчасно опрацьовують звернення, надають коментарі, і як вже казали, що регламент – це не фактичне виконання, але своєчасне опрацювання і надання інформації. Якщо виконавець може перше по зверненню надати до закриття і прописати, що все виконано, це найкращий результат. Да? Але іноді буває якісь причини, по яким потрібно довший час. Да? Тоді запрошують додатковий контроль і прописують аргументовані коментарі. Да? То має бути чи замовлення матеріалів, чи перенесення термінів з якихось адекватних причин. Тому на сьогоднішній день можна сказати, що ці 4 компанії, комунальні підприємства, вони є лідерами.
Керуючі компанії «Мрія», «Місто для людей», комунальне підприємство «Наше місто», а також «Запоріжжямсервіс», вони завжди намагаються покращити, але знаходяться вже в більш поганому, скажімо так, стані. Регламент, завжди найбільші показники просроченого регламенту у нас у керуючій компанії «Місто для людей». Але своєчасно проводимо ми і в телефонному режимі розмови. Звітність надіслана керівництву не тільки щомісяця, а є ще й щотижня проводимо аналіз, що проходить, да, яка ситуація. Тому інформуємо своєчасно, щоб керівники приймали ті чи інші міри по усуненню цих недоліків і покращення своєї роботи. Під час наради у міськвиконкомі 10 вересня також пролунали зауваження за підсумками серпня і до райадміністрації щодо їх праці на звернення громадян. Давайте нагадаємо, як це було. Тож прошу коментар ваш. На другому рівні, на другій сходинці, це Комунарівськ, Олександрівський район, департамент житлово-комунального господарства теж досить непогано реагують на ті звернення, які надходять на міський контакт-центр, але на наш погляд є над чим покращувати ситуацію. Як вже зазначив міський голова, найбільш проблеми просіли саме у серпні місяці, це Вознесенська районна адміністрація та Дніпровська районна адміністрація. Нещодавно відбулися зміни керівництва Дніпровської райадміністрації. Там замінений голова райадміністрації. Сьогодні я буду представляти нового очільника Вознесеновської райадміністрації. Я вже казав неодноразово, у всіх був час для того, щоб, як кажуть, оцінити ті чи інші свої можливості і зробити ті чи інші висновки. Пане Юрію, от щодо праці райадміністрації, хто найшвидше реагує і от з якими питаннями, за що відповідають райадміністрації? Щодо звернень громадян, от тільки які дивіться, до вас? Ті, що надходять до міського контакт-центру, ці звернення стосовно там покосу трави або там кронування дерев, там, які, те, що визначено бюджетним розписом та покладено на районні адміністрації як зона відповідальності, зате вони відповідають там десь близько 10-12 основних статей за те, що відповідають саме районні адміністрації. І я мушу, мабуть, нагадати та наглядачам, так, щоб на загал було зрозуміло, міський кол-центр працює не тільки з комунальними підприємствами у сфері ЖКХ, так, ми співпрацюємо ще з департаментами, управліннями. Також співпрацюємо з підприємствами, які не входять до сфери управління містом, це такі, як там, так, «Запоріжгаз» та інше. Тому там досить такий великий спектр. Те, що стосується районних адміністрацій, так, ну, на сьогодні є низка питань стосовно якості опрацювання звернень там по Дніпровській адміністрації чи по Вознесенівській. Ми подібні звіти формуємо, от пані Анастасія формує щотижні та розсилає за напрямками. Для чого? Для того, щоб керівники за напрямками розуміли, де саме вони мають кращі результати, де вони мають не зовсім кращі результати, де вони просіли, де потрібно більш там жорсткіше реагувати на ту чи іншу там нештатну, позаштатну ситуацію, там може говорити про якесь бюджетне фінансування. Тобто це аналітична інформація, яка дозволяє зрозуміти картину за певний період. Ця картина порівнюється до попереднього періоду, ці звіти формуються щотижня, щомісяця. Ми підводимо підсумки щокварталу і щопівроку, і щороку. Тобто тут така досить системна робота з приводу роботи з зверненням громадян. І ми можемо констатувати те, що от Шевченківська райадміністрація, ми на твій нараді, яка була у серпні місяці, пасла задніх, але ми бачимо, як вона вирівнюється за серпень місяць, досить там гарно пішла вгору, досить покращила показники. Лідери, які завжди у нас на першому місці, це Хортицька районна адміністрація, Заводська районна адміністрація, це управління транспорту і зв'язку Запорізької міської ради щодо відпрацювання тих звернень, скарг на роботу. Ну, що то стосується транспорту, це по транспортним проблемам, що стосується по районним адміністраціям, це ті проблеми, які ми вже говорили, це там якісь проблеми, пов'язані з покосом трави, кронуванням або там таке інше, там вивозом сміття незаконних там звалок та інше.
Від чого залежить своєчасне реагування на звернення громадян, от, наприклад, щодо райадміністрації? Питання вони ж одні ті самі від громадян, чи ні? Ні, там досить різноманітна низка. Чи є таке питання, що райадміністрація не може вирішити, і тому вона опиняється десь... Є й такі питання, але... Ну, от наразі, от чому? Досить такі з проблемних питань – це співпраця з об'єднанням співвласників багатоповерхових будинків. Чому? Тому що закон, який регулює саме життєдіяльність ОСМД, це спеціальний закон, от, і ОСМД трактує, що от ми живемо по цьому закону і все, а все інше нас не стосується. Районна адміністрація, вона більш ширше дивиться на ту проблематику, вона порозуміє, що крім закону про ОСМД є ще досить багато законодавчих актів, які регулюють сферу ЖКХ, сферу інфраструктури, сферу благоустрою та таке інше. І там потрібно знаходити якусь спільну мову, і це саме завдання при опрацюванні звернень працівників районних адміністрацій, знайти спільну мову, спільний вихід із тої ситуації, яка може бути, і якнайшвидше, якнайпрозоріше вирішити цю ситуацію так, щоб і одна сторона, і інша сторона сталася максимально задоволена, як то кажуть, щоб обі сторони були у виграші. Ну, тобто до вас звертаються не тільки представники жителів, яких обслуговують керуючі компанії, також і ОСББ, так? Так, так. Всі власності. З якими питаннями? От хто? Різного характеру. Як уже казали, що основні питання – це може бути коронування дерев, прибирання гілля, необхідність, допустимо, є такі як стихійні звалища, що люди самі зносять і треба їх прибирати. Дуже багато питань бувають іноді такі індивідуальні, які потребують достатньо тривалого часу опрацювання, тому що потрібно написати листа в ту чи іншу інстанцію, чекають відповіді. Бувають, що мережі, які не знаходяться на балансі там, того будинку чи іншого, і для з'ясування, чиї ці мережі, потрібно написати листа там, завод або якесь підприємство, яке ці мережі обслуговує. Тому райадміністрації за специфікою роботи у них достатньо тривалого характеру виконання звернень, але це не знімає з них обов'язку достатньо швидко надавати нам коментарі, тому що к нам звертаються мешканці і очікують швидкого реагування на їх звернення. І коли вони чують коментар, що якісь роботи зроблені, щось заплановано, це вже говорить на те, що їх проблемою турбуються і, ну... Що вони не залишились сам на сам зі своєю проблемою. Тому райадміністрації звернення були різного характеру. Іноді бувають такі звернення, коли ми рекомендуємо і надаємо інформацію додаткову, це телефони, куди можна звернутися, коли це не входить, да, там, в обов'язки виконання райадміністрації або других підприємств. А от чи доречно звертатися мешканцям, які проживають у будинках ОСББ, саме до контакт-центру, чи, можливо, потрібно звертатися до своїх голів, яких вони обрали? Бувають... Чи просто люди не знають, куди звертатися? Зазвичай так. Ви розумієте, у нас вже ж в місті ще працює муніципальна аварійна служба, яка там надає послуги будинкам усіх форм управління співвласників, і ОСМД, і ті, хто керуючі компанії. І по цим питанням звертаються саме мешканці до міського контакт-центру, а контакт-центр вже спрямовує муніципальну аварійну службу саме на ті аварійні та позаштатні ситуації. Але ми розуміємо, що ну, якщо це не аварійна ситуація, і мешканці мають розуміти, якщо це не аварійна ситуація, то потрібно так звертатися до голови ОСМД та вирішувати це питання гуртом, як це зазначено в самому законі про ЖКХ. Ой, про ОСМД, я перепрошую. Ну, тобто звертатися громадяни можуть з будь-якими питаннями. Чи є, ну, тобто це такий як аналітичний центр, так? Дивіться, ну, так, звертатися можна, якщо ми розуміємо, що це питання не є там в нашій зоні компетенції, в зоні відповідальності, ми про це повідомо, проінформуємо ми громадянина, мешканця міста Запоріжжя, порадимо, куди звернутися. Тому, наприклад, є такі дуже специфічні питання, що стосуються там електромереж. Ми розуміємо, що запорізькі електричні мережі, вони не підпорядковуються напряму там Запорізькій міській раді. Так, це приватне підприємство, державно-приватне підприємство на сьогодні. Хоча ми співпрацюємо з цим підприємством, обмінюємося інформацією, інформуємо диспетчерів, коли бачимо якісь там масові негаразди
з приводу там одної або там суміжної дислокації домів, коли нам мешканці телефонують, що у них немає електричества, немає світла, немає ще чогось, стосується енергопостачання, електропостачання. Ми інформуємо диспетчерів РЕСу і вже разом туди вже диспетчери РЕСу спрямовують свою аварійну бригаду. У нас також налагоджена співпраця з Запоріжгазом, про надання Запоріжгаз нам надає теж інформацію, як саме, які про регламентні роботи вони виконують, які роботи виконують в розрізі будівель. Досить багато зараз інформації надає Запоріжгаз. Ми всю цю інформацію розташовуємо у нашому сайті, і ця вся інформація доступна по відключенням водоканалу, концерну МТМ, по все, що у нас є по Запоріжгазу, по електричним мережам. Вона все розташовується у нас на сайті, вона доступна всім мешканцям міста, а такий є бонус для тих користувачів, які у нас зареєстровані на сайті, ця інформація автоматично приходить їм на електронну адресу, тому закликаю всіх реєструватись на сайті. Якщо вас цікавлять ті чи інші новини в сфері ЖКХ, які стосуються саме вашої будівлі, ви будете отримувати цю інформацію на вашу електронну адресу, досить в онлайні, так, і будете розуміти, що там коїться, і не потрібно буде телефонувати на кол-центр, будете розуміти про початок робіт, про планове там завершення робіт, про перенесення робіт, якщо таке може бути. І ця інформація, ну, на мій погляд, якраз і буде корисна мешканцю, і, та звичайній людині, він зрозуміє, що саме коїться у нього там з тим чи іншим там сервісом, який йому надають. Ну, ми трішечки торкнулися цієї теми у нашому сюжеті, що можна ще через сайт звертатися, так, не тільки телефонувати, а ще й писати, так? Так, пані Анастасія, може так, ще нагадаєте? Да, дві є можливості, да, звертатися і реєструвати звернення. Перше – це телефонний дзвінок, а другий – це веб-ресурс на сайті контакт-центру. Можна зареєструватися через особистий кабінет і самостійно подавати звернення, слідкувати за якістю їх виконанням, за перебігом подій. Дуже зручно, тому що можна загрузити туди фото з проблемою, да, до і після, щоб безпосередньо виконавець бачив, з чим звернулися до нього. Також автоматично, вже як і казали, по факту того, як реєструється, вказують адресу, дані на адресу, на електрону приходять звіти по тим чи іншим роботам. Це можуть бути як і планові роботи, які заздалегідь планують ті чи інші компанії, а також аварійні, ті, які виникають безпосередньо там миттєво і потрібно оперативно реагувати на них. Це дуже зручно, економить час, людина не потрібно дзвонити, вона заходить на сайт, бачить, які роботи проходять, чого у нього немає, електропостачання, або води, або опалення. Ну, вже це економить і свій ресурс, і не очікує, як додзвонитися до 1580. Дуже зручно це. Я трохи доповню пані Анастасію. Ми зараз ще працюємо над ще одним каналом спілкування з мешканцем. Це телеграм-бот. Це такий сіті чат-бот, міський чат, яким, за допомогою якого люди, громадяни, мешканці міста також можуть звертатися до та оформлювати заявки. У нас за звернення до міського контакт-центру, у нас був підписаний меморандум з однією з громадських організацій, яка впроваджує подібні системи. Ми зараз досить плідно працюємо над тим, щоб саме такий чат-бот запустити у місті Запоріжжя. На мій погляд, він теж дозволить створити ще один канал комунікації, який буде зручний та зрозумілий пересічному громадянину, та буде теж отримувати ще інформацію у самого такий спосіб, та мати цю інформацію на кінчиках пальців. Якщо, наприклад, людина не може отримати відповідь від комунальних підприємств, управління, якщо звертається безпосередньо, вона може скаржитись саме до контакт-центру, щоб контакт-центр вплинув або на комунальні підприємства, або якось надати цю інформацію міській виконавчій владі, так, щоб вже влада міська впливала. Це один із обов'язків контакт-центру. Да? По-перше, це реєстрація звернень, це контроль якості виконання по факту відзвітування, а також у разі ескалації
конфлікту, коли ми бачимо, що неодноразово надходять звернення по тої, по однієї проблемі, да, від того чи іншого заявника, ми вже вступаємо в процес цей і контролюємо, звертаємося до керівництва того чи іншого підприємства і намагаємось ускорити та поліпшити, як би, вирішення даного питання. В програмі мешканець може як зареєструвати як і звернення, так і скаргу на то чи іншого підприємства. Як вже казали, що не тільки комунальні підприємства, а й департаменти у нас працюють з нашою програмою, тому бачать звернення не тільки керуючі компанії, а й департаменти цієї інфраструктури, і департамент жилищно-комунального господарства. Наша програма вже завершується наприкінці програми. Я знаю, що зараз триває набір, також так, додаткове, от, пані Анастасія. Так, так. Пов'язане з опалювальним сезоном, да, так? В зв'язку з тим, що вже буде скоро початок опалювального сезону, тому ми запрошуємо спробувати себе на посаді оператора тимчасово, да, в контакт-центрі, звертатися до непосередньо до нашого відділу кадрів або відсилати резюме на сайт контакт-центру 1580. Ну, це пов'язано так з тим, що підвищується, зростає кількість звернень, так? Да, період опалювального зазвичай сезону. В період опалювального сезону недостатня кількість операторів. Це такий період, він може триватися місяць або два, коли йдуть масові звернення стосовно якості подачі тепла або взагалі відсутності. Тому необхідно буде додатковий такий штат робітників, які будуть теж задіяні в прийомі дзвінків. А яку зарплатню, рівень зарплатні пропонуєте? Можемо про це говорити? Так, ми можемо про це говорити. Зараз минулоріч ми пропонували десь близько 4,5 тисяч гривень, цьогоріч там від 5 тисяч гривень. Ми розуміємо, що трохи інфляція є, трохи мінімальна заробітна плата там у нас там виросла. Тому ми пропонуємо, це вже буде, условно говоря, те, що, як то кажуть, отримують людина на руки. Так, це буде тимчасова робота. Якщо людина, якщо це буде, як то кажуть, такий випробувальний термін пройдений досить успішно, ми можемо розглядати і подальшу співпрацю у той чи інший бік з тим, хто добре відпрацював у контакт-центрі опалювального періоду. Кількість звернень зростає на порядок, це більше 10 тисяч надходить, всі хочуть отримати тепло в першу чергу. За добу? Так, ну там досить велика кількість. Ми аналізуємо, як користуються сайтом. Я вам скажу так, попит на сайт, ми використовуємо Google аналітику. Попит на сайт збільшується у 500%. Тобто у нас сайт витримує всі ці, як би, моменти, ми його там імпрувили трохи, щоб він ну, поліпшили, щоб він таке навантаження витримував. Ну і перш за все ми розуміємо та будемо інформувати мешканців і засобами сайту, засобами для зареєстрованих засобів якоїсь електронної пошти, а всіх інших просимо теж набратися терпіння, розуміючи, що запуск опалення, Анастасія сказала, там він триває десь місяць, він триває трохи менше, але потім ті нештатні ситуації, керуючі компанії там мають виправити вже, ну, на мій погляд, десь за зрозумілий всім мешканцям період. Я вам дуже дякую, маємо завершувати. От, думаю, неодмінно ще зустрінемося. Завжди радий прийти до вас у гості. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили, як міський контактний центр може впливати на вирішення звернень громадян. Будемо прощатися, побачимося на Суспільному.